Я був не в тому стані, щоб вилазити і дивитися, по чому саме вдарила, сказав Флорі, почувши постріли, втратив контроль. Мені спало нагадку, що потрапили в шину, але не міг знати, напевне. Я поставив це питання тільки тому, що хотів дізнатися, звідки тобі відомо, що поцілили саме в шину. Я ж сказала, що Ерік розповів мені про це. Мене трішки збентежило те, як саме ти це сказала. Прозвучало так, неначе ти знала всі подробиці ще до того, як він зв'язався з тобою. Вона похитала головою. То, вибач, за мій недолугий синтаксис, відказала вона, так іноді трапляється, коли дивишся на події постфактом, тож мушу заперечити те, на що ти натякаєш. Я не мала нічого спільного з тією справою і не знала, що трапилося раніше повідомлення. Оскільки Еріка більше нема з нами. Він не зможе ні підтвердити, ні заперечити щось. Доведеться просто прийняти це на віру, сказав я, поки що. Наголосив, щоб їй ще більше хотілося захищатися, щоб відволікти її увагу від можливих промахів, у словах чи діях, з яких вона могла відчути дрібну тріщинку в моїй пам'яті. А ти не з'ясувала згодом, хто ж був тією людиною з гвинтівкою? запитав я. Ні, відповіла Флора. Наймовірніше, якийсь найнятий головоріз. Зрештою, не знаю. А тобі, бува, невідомо, чи довго я залишався непритомним, перш ніж мене знайшли та відправили до шпиталю. Вона знову заперечливо похитала головою. Щось мене хвилювало, але я все ніяк не міг встановити, що саме. Ерік не казав, коли мене відвезли до лікарні? Ні. Коли я був у тебе, чому ти вирішила прогулятися до Амбера, а не скористатись Еріковим Козирем? Не могла достукатися до нього. Ти б могла зв'язатися з кимось іншим, щоб доправили тебе, зауважив я. Флоро, переконаний, ти брешеш мені. Насправді то було лише випробування, я хотів перевірити її реакцію, чому б ні? Що до чого? запитала вона. Я не могла ні до кого достукатися, всі були чимось зайняті, це маєш на увазі? Вона ретельно розглядала мене. Я підвів руку і вказав нею на сестру. Тіє ж миті за вікном якраз позад мене сяйнула блискавка. Мене охопило тремтіння, повітря злегка трусонуло, пролунав потужний гуркіт грому. Твій гріх, бездіяльність, спробував угадати я. Флора прикрила обличчя руками. І залилася слізьми. Я не знаю, про що ти, благала вона. Я відповіла на всі твої запитання, чого ти хочеш, не знаю, куди ти їхав, і хто в тебе стріляв, чи коли саме це трапилось. Я знаю лише факти, які виклала тобі, нехай йому дідько. Або вона говорила щиро, або цими засобами її не розколоти, зрозумів я. У будь-якому разі лишень гаяв власний час і більше нічого корисного роздобути таким чином не міг. А крім того, краще б мені вже відійти від питання аварії. Перш ніж сестра почне надміру міркувати про важливість тієї пригоди для мене. І якщо в цій історії чогось і бракувало, я хотів першим дізнатися, чого саме. Ходімо зі мною, мовив я, куди? Хочу, щоб ти дещо ідентифікувала. Скажу, коли побачиш. Вона підвелася і рушила за мною. Я повів її до зали показати тіло, перш ніж вона почує історію про Каїнову смерть, Флора доволі байдуже поглянула на тіло, кивнула. Так, мовила вона, навіть якби я не знала про нього, то з радістю підтвердила б для тебе, що знала. Я пробурчав щось ухильне. Вірність родині завжди зворушувала мене, не знаю, чи повірила вона тому, що я розповідав про Каїна. Але обставини, тотожні або тотожні іншим обставинам, відігравали не таку вже й важливу роль. Я нічого не розповідав їй про Бранда, та й вона сама, здавалося, не володіла жодною новою інформацією. Коли я сказав усе, що мав, вона зауважила тільки одне тобі пасує камінь. А як щодо корони? Нато рано говорити про таке, відказав я. Якщо моя підтримка хоча б чогось варта. Знаю, мовив я на те, знаю. Моя могила доволі затишна місцина. Вона самотньо розташувалася на скілястому схилі з трьох боків захищена від впливу стихій. оточена намивними ґрунтами, де ростуть кілька мершавих дерев, різноманітні чагарники, будяки, пагони високогірного плюща. Вона сховалася на дві милі вниз від гребеня колвіра. Це довга низька будівля, перед якою примостилися дві лавки. Вона повністю поросла плющем. Що милосердно приховує найпафосніші сентенції, викарбовані під моїм іменем. Зрозуміло, більшість часу вона стоїть порожньо. Але того вечора ми з Ганелоном вирішили це виправити, прихопивши зі собою добрий запас вина, кілька хлібин і схололих куснів м'яса. Ім'я Ганелон запозичене французькою середньовічної пісні про Роланда. Там Ганелон головний зрадник. Ти не жартував, вигукнув він, злізши з коня. Ганелон підійшов до гробниці та відсунув плющ, щоби прочитати у місячному сяві викарбувані там слова. Звісно ж, ні, відказав я, спішуючись, аби подбати коней. Вона, по праву моя. Перев'язавши скакунів до найближчого чагарника, я зняв сумки з провіантом і переніс їх на найближчу лавку. Ганелон приєднався до мене, коли я відкоркував першу пляшку. І налив нам повні келихи темного, густого напою. Досі не розумію, мовив він, беручи питво. А що тут розуміти? Я помер і похований тут, відказав я. Це є мій кенотав пам'ятник, який зводять для померлих, чиїх тіл так і не знайшли. Про наявність свого я дізнався недавно. Його звели кілька століть тому, коли вирішили, що я зник назавжди. Жаска штука, протягнув він. А що всередині? Нічого. Вони завбачливо встановили нішу і труну в тому разі, якщо мої рештки десь випливуть. Так можна вбити двох зайців. Генелон зробив собі сандвіч. І кому ж таке спалене думку? запитав він. Рендом вважає, що Бранду або Еріку ніхто не пам'ятає, напевно. Здавалося, що тоді вони всі вважали це гарною ідеєю. Він завготів, і злий Регі дуже пасував до його виснаженого, пошрамованого червонобородого обличчя. «А Що тепер тут? Я знизив плечима. Дехто з наших вважає, що соромно марнувати таку гарну гробницю, їм дуже хотіли б покласти мене всередину. Водночас це хороша місцина, щоб прийти і напитися. Несхильний я до побожнього трепету. я склав два сандвічі разом і з'їв їх, уперше після повернення міг по-справжньому перепочити, і, можливо, на найближчий час, востаннє зважаючи на неспокій доби. Важко, дуже важко підібрати слова, але за тиждень мені не випала нагода поспілкуватися в смак із Ганелоном. Хоча він був одним із небагатьох, кому я довіряв. Мені хотілося розповісти йому все я мусив зробити це. Мені необхідно було поговорити з кимось, хто не був би невід'ємною частиною цього як решта, так я і зробив. Місяць уже здолав значну частину небесного шляху, а всередині моєї крипти збільшувалася кількість скалок розбитого скла. А інші як це сприйняли? запитав у мене Ганелон. Передбачувано, відповів я. Можу сказати, що Джуліан не повірив жодному моєму слову, хоч навіть сказав. Ще повірив, він знає, що я про нього думаю, а сам він не в тому становищі, щоб кидати мені виклик. Не вірю, що Бенедикт вірить мені, а його прочитати значно складніше. Він вичікує, і, як сподіваюся, сумніви схилять його на мій бік. Щодо Джерарда, то підозрюю, терпіння його луснуло, і решті довіри до мене щезли. І все ж він повернеться в Амбер завтра зранку. Щоб провести мене до гаю і забрати тіло Кайна. Не бачу сенсу перетворювати це на сафарі, та все ж радію, що зі мною поїде інший член родини. Щодо Дейдри, вона видається щасливою, певен, не повірила жодному слову. Але це не має значення. Вона завжди була на моєму боці, а Кайна не любила ніколи. Вважаю, вона тішиться, що я зміцнюю свої позиції. Не можу сказати, чи й повірила мені Левела. Як бачу, її насправді глибоко не чхати, що ми робимо одне з одним. Щодо Фіони та радше розважається, спостерігаючи за всім. А втім, вона завжди була схильна дивитися на життя з верхні. Ніколи не можна знати напевно, про що думає ця жінка. Ти вже розповів їм про Бранда? Ні. Повідомив про Кайна і зауважив, що хочу бачити всіх їх в амбері завтра ввечері. Ось тоді порушу питання про Бранда. Маю ідейку, яку хотів би випробувати. Ти зв'язувався з усіма через козирі. Саме так, підтвердив я. Є дещо і хочу про це запитати в тебе. У тінистому світі, куди ми заїжджали забрати зброю, бувають телефони. Так, доки ми були там, я дізнався про підслуховувальні механізми. Як гадаєш, чи можливо підслухати розмову через козир? запитав він. Спершу я розсміявся, а потім поринув у роздуми про те, який підтекст Ганелон вкладав у свій здогад. Насправді не знаю, відказав йому. Багато що з тварин Дворкіна лишається загадкою, а таке ніколи не спадало мені на думку. Сам я ніколи не намагався, і все ж цікаво. Ти не знаєш, скільки всього є наборів? Скажімо, кожен у родині має свою колоду, або дві. А ще з дюжина запасних лежить у бібліотеці, не знаю, чи існують якісь інші. Гадаю, можна було багато довідатися, просто підслуховуючи. Так, татова колода брандова, моя перша колода ще одна, яку загубив рендом. Дідько, а не врахованих карт розвелося багато. Я не знаю, що з цим робити. Гадаю, слід завести реєстр і проводити експерименти. Дякую, що зауважив. І він кивнув, і ми трохи пожлуктали в тиші. А що збираєшся робити ти, Корвіне? запитав він. З чим? Ну, з усім, яких заходів вживатимемо зараз, в якому порядку? Спочатку планував пройти чорною дорогою аж до її витоків, щойно все в Амбері трохи владнається, відповів я. Тепер, однак, довелося змінити пріоритети хочу якомога швидше повернути бранда, якщо він досі живий. І Якщо ні, з'ясувати, що із ним трапилось. Гадаєш, ворог даватиме тобі час відхекатися, просто зараз він може готуватися до нового нападу. Так, звісно, я думав про це. Оскільки почвар недавно перемогли, відчуваю, що трохи часу в нас ще є, їм доведеться знову збиратися докупи, зміцнювати сили, переоцінювати ситуацію в контексті нашої нової зброї. Наразі планую встановити низку пунктів спостереження. Вздовж дороги, щоб про нові їхні вилазки нас попереджали заздалегідь. Бенедикт уже погодився здійснити операцію. Цікаво, скільки ж часу в нас є. Я налив йому ще келих, адже то єдина відповідь, яку міг дати. Ніколи все не заплутувалося аж настільки в Авалоні, тобто в нашому Авалоні. Правда, відказав я, не тільки ти сумуєш за тими деньками. Принаймні зараз вони видаються простішими. Він кивнув. Я запропонував йому цигарку, але він відмовився на користь своєї люльки. У світлі полум'я Ганелон розглядав судний камінь, що висів у мене на шиї. Кажеш, ця штука може контролювати погоду? запитав він. Так, відповів я. Звідки знаєш? Буря сьогодні після обіду моя робота. Цікаво, що? Цікаво, що б я робив з такою силою, і як би використав її. Перше, що спало мені на думку, мовив я, ляснувши по стіні власної могили, зруйнувати це місце блискавками, бити в нього і стерти його на порох, щоб ні в кого не залишилося сумнівів щодо моїх почуттів або ж моєї сили. І чому ж ти не зробив цього? Поміркував трохи більше і вирішив: дідько, якщо мені забракне розуму, Сили чи таланту вони б справді могли скористатися цією штукою. Тож я й замислився, де саме хотів би бачити власні кістки на спочинку. І спіймав себе на місці, що ця місцина і справді гарна, висока, чиста, віддана на милість стихій, навкруги лише скелі і небо, зорі, хмари, сонце, місяць, вітер, дощ М -м, значно краща компанія, ніж добірне товариство інших трупаків. Чому б це я мав лежати біля тих, кого не хотів би бачити біля себе сьогодні, а тих, хто мені до вподоби, не так уже й багато. Ти впадаєш в меланхолію, корвіни. чи напиваєшся, або й те інше, стаєш уїдливим. Тобі це не потрібно. А хто ти в біси такий, аби казати, що мені потрібно? Я відчув, як Ганелон напружився, але потім розслабився. Не знаю. Зрештою, сказав він, просто кажу, що бачу. Як справи у війську? запитав я. Гадаю, вони абсолютно збиті з пантелику, корвіне. Вони прийшли битися у священній війні на схилах раю. Гадають, що це вона й була, ота От стрілянина минулого тижня. Тож вони тішаться, що перемогли. Але це очікування, місто, вони не розуміють цього місця, ті, кого вони вважали ворогами тепер, друзі. Вони збентежені, знають, що їх готують до битви, але гадки не мають проти кого і коли, оскільки вони постійно залишаються у місцях розквартування, то не знають, як лютуються через їхню присутність регулярні війська і населення, але скоро, згадаю, збагнуть. Я давно хотів поговорити про це, одначе днями ти був таким зайнятим. Певний час я сидів і смолив цигарку, а тоді мовив. Гадай, мені варто поговорити з ними. Зробити це завтра нагоди не матимумо, і все ж це питання потрібно врегулювати швидко. На мою думку, їм варто переїхати, стати табором в Орденському лісі. Завтра так, коли повертатимемося, я тобі покажу, де саме. Скази, скажи, що їм треба триматися ближче до чорної дороги. Скажи, що новий напад може прийти звідти будь-якої миті, що є абсолютною правдою. Потрібно підбадьорити їх, підтримати бойовий дух. А я прийду якомога швидше і поговорю з ними. Це залишить тебе без військового захисту в Амбері. Так, але ризик може виявитися виправданим. Демонстрація довіри і жест поваги. Так, гадаю, цей хід виявиться вдалим. Якщо ж ні, я знизив плечима, спорожнивши пляшку, швиргунув її в могилу. До речі, мовив я, вибач, за що? Я щойно помітив, що впав у меланхолію, напився і став уїдливим». Мені це не потрібно. Він гикнув і цокнувся зі мною келихом. Знаю, мовив він, знаю. Тож ми сиділи аж доки місяць згас, доки остання пляшка не знайшла вічний спочинок біля своїх колег. Теревеніли про давні минулі дні. Нарешті ми змовкли, і мій погляд плив за зорями амбера. Добре, що ми прийшли сюди. Але місто вже кликало мене назад. Вгадавши мої думки, Ганелон підвівся і випростався, а тоді. Рушив до коней. Я біля власної могили справив малу потребу і пішов за ним. Розділ 5. Агай єдинорога був розташований в Ардені, на південний захід від Колвіра, край тієї горбистої місцини де рівнина остаточно спадає у Гарнацьку долину. Попри те, що сам Гарнат було проклято, спалено, завойовано і зруйновано протягом останніх років, прилеглі верховини залишилися недоторканими. Гайди батько, за його словами, бачив єдинорога багато років тому і де трапилися незвичні події, через деякі він почав вважати цю тварину покровителем Амбера, і навіть узяв її на свій геральдичний щит. Був, наскільки нам відомо, закутом між морем та Гернацькою долиною, частково схованим від зацікавлених поглядів за 20 чи 30 кроків од найвищого гребеня. Там, на асиметричній галявині, було зі скель маленьке джерельце. Вода з нього наповнювала чистий став, а відтак крихітним потічком плила в Гарнацьку долину і нижче. Саме туди ми з Джерардом поїхали наступного дня, вирушивши достатньо рано, аби вже на півдорозі з кольора, перш ніж сонце вмиє сяєвом океан і повною мірою розільється в небі. Тієї миті Джерард притримав вішки. Він зліз з коня і кивнув мені зробити те саме. Я послухався, лишивши зірку і в'ючака біля власного великострокатого коня Джерарда. Слідом за ним я пройшов з дюжину кроків у всипану гравієм котловину. Брат спинився, і я підійшов до нього. У чому справа? запитав його. Джерард повернувся і поглянув на мене. Його очі звузились, а щелепи міцно стиснулися. Він зняв плащ, склав його і поклав на землю. Розстібнув шабельтас і поклав його на плащ. Знімай меча і плащ, – мовив він, вони лише заважатимуть. Я вже запідозрив, що саме гряде, і вирішив краще не опиратися. Зняв плащ, поклав судний камінь біля Грейсвандіра і знов став навпроти брата. Мовив до нього тільки одне слово: чому? Минуло багато часу, відповів він, і ти міг забути. Він Повільно наступав, а я заткував, виставивши руки вперед. Він не нападав на мене, я завжди був швидшим. Ми обидва присіли, і його ліва рука здійснювала повільні хапальні рухи. Права розташувалася ближче до тіла і злегка тремтіла. Якби вибір місця бою з Джерардом був за мною, я точно обрав би інше, і він, звісно ж, знав про це. І, взагалі, якби я мав битися з Джерардом, то не захотів би робити це голіруч. Клинок або Квотерстав дали б мені перевагу. Квотерстав англійська бойова жердина завздовжки 1800-2000 мм приблизно 200 см біля 2 метрів. Насправді все, що передбачало швидкість і стратегію, давало мені шанс несподівано бити, утримуючи брата на відстані. Я міг би втомити його, а тоді наступати сильніше і сильніше. Звісно ж, він знав і про це. Тому й заманив мене у пастку. Я добре знав Джерарда, отже, розумів, що зараз маю грати за його правилами. Він із кожним кроком підступав усе ближче, набираючи швидкість, а я кілька разів відводив його удари. Зрештою, я наважився, пригнувся і напав. Швидкий і важкий удар лівої руки потрапив йому в живіт. Він міг би розтрощити міцну дошку і точно порвав би кишки простому смертному. На жаль, Час не пом'якшив Джерарда. Він застогнав, але заблокував мій удар справа. Простягнув праву руку під моєю лівою і схопив мене за плече ззаду. Я швидко ступив до нього, перечуваючи, що він учепиться мені в плече так сильно, що не зможу вирватись. Розвернувшись, подався вперед, так само захопив його ліве плече, поставив праву ногу під його коліно і зміг повалити брата на землю. Однак він не розчепив рук. Тож я упав на нього. Я сам відпустив його, щоб ударити в лівий бік правим ліктем, кут був небездоганним, тож його ліва рука здійнялася мені навперейми, якось зчепившись із правою в мене за головою. Я вже міг вислизнути від Джерарда, але він досі стискав мою руку. Якоїсь миті я міг прямо вдарити його в пах, але стримався не те, щоб мав якісь моральні принципи, котрі заважали мені бити чоловіків нижче пояса. Просто я знав, що варто вдарити туди, як Джерард інстинктивно розтрощить мені плече. Натомність поранивши руку об граві, я примудрився зігнути ліву за його головою, а правою прослизнути між ногами і схопити за ліве стегно. Зробивши це, перекотився, намагаючись випростатися, що й на ноги опинилося піді мною, хотів підняти його над землею і кинути назад, добряче стукнувши плечем у живіт. Але Джерард розвів ноги і перекотився ліворуч, змусивши мене перекинутися через його тіло. Я відпустив його голову і, нарешті, звільнив ліву руку. Тоді повернувся за годинниковою стрілкою, висмикнувши правицю і спробував знайти точку опори. Та з Джерардом таке не проходило. Він уже склав руки під собою. Одним потужним ривком він звільнився, перекинувся і зіп'явся на ноги. Я випростався і відскочив назад. Джерард одразу ж рушив на мене, і я збагнув, що коли й далі боротимуся з ним голіруч, він поб'є мене на заздрість усім чортам. Потрібно було ризикувати. Я стежив за братовими ногами, і коли вирішив, що слушна мить настала, пірнув під його розкриті руки якраз тоді, коли він переносив вагу на ліву ногу та підняв вправу. Схопив його праву кісточку і підняв за спиною на чотири фути. Він гепнувся вперед на лівий бік. Попри біль, Джерард зумів підвестись, але потужним ударом зліва у щелепу я знов повалив його. Підводячись, він похитав головою і захистився руками. Я спробував поцілити йому в живіт, але не потрапив, бо він повернувся, тож мій удар припав на стегно. Йому вдалося втримати рівновагу, тому брат знову рушив у наступ. Я кружляв навколо Джерарда, пориваючись зацідити в обличчя. Двічі, ударивши його в живіт, відскочив. Він усміхався, знав, що боюся підходити ближче. Спрямувавши удар йому в живіт, я таки потрапив у ціль. Він опустив руки достатньо, щоб я міг вдарити по шиї, якраз над ключицею. Та цієї миті він виставив руки вперед і схопив мене за пояс. Я щосили заїхав йому долоною щелепу, але це не завадило братові. Ще сильніше стиснути мене і підняти над землею. Надто пізно завдавати нового удару. Масивні ручиська Джерарда вже добасили мої нирки. Я намацав великими пальцями його сонні артерії і натиснув. Однак він і далі піднімав мене над головою. Я розчепив свою схватку і, зрештою, відпустив його. А тоді він швиргонув мене спиною в гравій, як селяни, що кидають на скелі випрану білизну. Перед очима блимали різнобарвні спалахи, увесь світ виблискував і здавався напівреальним краєм, коли він знову потягнув мене за ногу. Я побачив його кулак. Схід сонця був чарівним, однак я дивився на нього не під тим кутом. Похибка становила градусів 90- раптом відчув запаморочення. воно стерло дорожню карту мого болю, яку свідомість почала вимальовувати вздовж спини. Шлях завершувався великим містом неподалік від подборіддя. Я висів високо у повітрі, злегка повернувши голову, міг розгледіти величезний простір унизу. Відчув, як потужні лещата стиснули моє плече і стегно. Коли озирнувся, щоб поглянути на них, то з'ясував, що ті лещата насправді руки. Ще більше вигнувши шию, роздивився, що руки ті належать Джерарду. Він тримав мене над головою на витягнутих руках. Стоячи на краю стежини. Далеко внизу я бачив гарнат і край чорної дороги. І якщо він розчепить руки, одна частина мене може приєднатися до пташиних екскрементів, що вкривали скелясті виступи, а інша скидатиметься на викинутих на берег медуз, які траплялися мені на пляжі. Огляньмо вниз, корвіне, мовив він, коли відчув, що я заворушився та підняв очі. Наші погляди перетнулись. Усе, що мені потрібно, просто розчепити руки. Я чую тебе, тихо мовив, я, намагаючись придумати, як потягнути його зі собою, якщо він таки вирішить скинути мене. Я не мудрагель, вів далі Джерел. Але мені дещо спало на думку, дещо жахливе. І це для мене єдиний спосіб з'ясувати, що ж робити далі. Я подумав, що ти неймовірно довго. Тримався на віддалі від Амбера, і я ніяк не зможу перевірити, наскільки правдиво є твоя історія про втрату пам'яті. Ти повернувся і почав тут усім заправляти, але ж ти ще не справжній володар. Мене занепокоїла смерть Бенедиктових слуг, а тепер дуже хвилюю смерть Каїна. Ерік також недавно сконав, а Бенедикта скалічено. Не так уже й просто звинуватити у всьому тебе. Але мені спало на думку, що і таке можливо, якщо ти уклав таємний союз із нашими ворогами з чорної дороги. Я не робив цього, відповів. Насправді це не має значення для того, що маю сказати, мовив він на те. Просто слухай, усе буде так, як воно буде. Якщо протягом своєї довгої відсутності ти справді влаштував це все. Можливо, усунення тата і бранда також було частиною твого плану, тоді ти здатен здолати опір усієї родини, щоб узурпувати престол. Але якщо це так, навіщо було мені віддаватися в руки Еріку і дати осліпити себе? Слухай мене, повторив брат, ти легко міг наробити помилок, які й призвели до цього. Зараз це не має значення, можеш бути невинним, як ти і стверджуєш, або ж винним у всьому. Поглянь вниз, корвіни, ось і все. Поглянь на чорну дорогу. Якщо це твоїх рук справа, то мандри твої завершаться смертю. Я знову показав тобі свою силу, раптом ти про неї забув, можу вбити тебе, корвіни. Не певен, що навіть клинок захистить тебе, якщо дістану тебе голіруч, а я так і зроблю, щоб дотримати слова. Якщо ти таки винен, обіцяю вбити тебе, щойно дізнаюся про це. Знай також, Корвіне, що життя моє в безпеці, адже воно тепер тісно переплетене з твоїм. Що ти маєш на увазі? Усі решта зараз разом з нами, вони слухають і дивляться через мій козир. Тепер ти не зможеш прибрати мене, не відкривши своїх намірів перед усією родиною. Таким чином, якщо я помру, не дотримавши слова. Мою обіцянку буде виконана. Розумію, відповів я. А якщо тебе вб'є хтось інший, вони також переберуть і мене? Залишаються Джуліан, Бенедикт, Рендом та дівчата, й тримають барикади. Все краще і краще, хто б це не спланував. А насправді чия це була ідея? Моя, тільки моя, вигукнув він, і я відчув, як його хватка стала ще міцнішою. Руки зігнулися, а напруга зросла. Ти намагаєшся все заплутати, як і завжди, гаркнув він. Справи не були настільки поганими, доки ти не повернувся. Дідько б тебе узяв корвіни, гадаю, це твоя провина. Брат швыргонув мене у повітря. Не винен, Джерарде, тільки і встиг прокричати я. А тоді він упіймав, схопивши так, що ледь не вивихнув плече і витягнув з прірви. Розвернувшись, Джерард поставив мене на ноги. А тоді рушив до всипаного гравієм майданчика, де ми билися. Я пішов за ним, і ми зібрали речі. Одягаючи великий пояс, брат поглянув на нього, а тоді знов відвів погляд. Більше ми про це не говоритимемо, мовив Джеред. Гаразд. Я пішов назад до коней. Осідлавши їх, ми рушили далі стежини. У гаю тихо награвало джерело. Сонце, піднявшись високо, пронизувало дерева ясними променями. На землі досі лишилися краплі роси. На дернині, яку я вирізав для кайнової могили, виблискувала волога. Я дістав заздалегідь прихоплену лопату і розкопав могилу. Не розтоливши вуст, Джерард допоміг мені перекласти тіло на шматок парусини, який ми принесли із собою. Загорнули в нього брата і зашили тканину великими вільними стіпками. Корвіне, поглянь! Джерард ті слова прошептав. Міцно стиснувши руку на моєму лікті, проостеживши за напрямком його погляду, я закляк. Жоден з нас не ворухнувся, доки ми обоє милувалися неймовірною з'явою. Її огортало м'яке біле сяйво, неначе тіло вкривав пух, а не шерсть та грива. Крихітні, роздвоєні копита сяяли золотом, як і охайний кручений ріг, що стирчав з вузенької голови. Створіння те стояло на одній з менших скель і поскубувало лишайник, який на ній ріс. Коли воно підвело погляд у нашому напрямку, ми побачили, що його очі ясно смарагдового кольору. На кілька секунд воно завмерло, розглядаючи нас, а потім нервово дригнуло передніми ногами, ніби прагнуло захопити повітря і тричі вдарило по камені, тоді потм'яніло і мовчки зникло, наче сніжинка у лісах праворуч від нас. Я підвівся і підійшов до каменя. Джерард рушив за мною. Там, на лишайнику, я відшукав крихітні сліди від копит. Ну, адже ми справді бачили його, мовив Джерард. Я кивнув. Дещо ми уздріли, чи траплялося тобі подібне? Ні, а тобі. Я похитав головою. Джуліан стверджує, що одного разу бачив його, мовив брат. далині. Каже, що пси відмовилися від погоні? Хм, це було прекрасно, довгий шовковистий хвіст, осяні копита. Так, тато завжди вважав це хорошим знаком. Я б не відмовився від такого. Дивний час для з'яви усі ці роки. Я знов кивнув. Може, це особливий обряд, він же наш покровитель. Може, нам потрібно ну, нам щось зробити. Якщо й потрібно, батько ніколи не розповідав мені про це, відказав я та поплескав по скелі, на якій виринув єдиноріг. Якщо ти віщуєш нашим долям талан, якщо приніс краблинку благодаті, дякую тобі, єдинороже, а навіть якщо й ні, спасибі за ясність твоєї присутності в темні часи. Тоді ми вирішили й далі і випали з джерела. Причепили наш похмурий згорток на спину третього коня, Вели скакунів доти, доки не вийшли з гаю. Де панувала тиша хіба що вода бриніла. А розділ 6. Невпинні ритуали життя переплітаються між собою, а люди вічно зринають на грудях у надії і полум'я лиха чигає на них. Ось така життєва мудрість надихнула мене на тривожну творчість, підсилену кивками рендома і його дружніми, хоча й непристойними жартами. Ми були в бібліотеці, де я сидів на краю великого столу. Рендом вмостився на стільці праворуч від мене, Джерард стояв в іншому кутку кімнати, розглядаючи зброю, що висіла на стіні, або він милувався гравюрою Рейна, що зображала єдинорога. В будь-якому разі, він, як і всі інші, вдавав, що не помічає Джуліана, який усівся посеред кімнати на м'якому кріслі біля шафи. Той витягнув ноги, схрестивши шиколотки, склав руки і розглядав власні лускаті чоботи. Фіона, зріст якої ледь сягав п'яти футів двох дюймів, вдивлялася зеленими очима у блакить погляду флори. Доки вони розмовляли біля порожнього комина, її волосся сяяло яскравіше, ніж згаслий вогонь. Як завжди, Фіона видавалася мені витвором мистецтва, від якого, відклавши інструменти вбік, щойно відвів руку майстер, і за його мудрою усмішкою повільно народжувалося запитання. Западинка внизу шиї, там, де митець накреслив її ключиці, завжди притягувала мій погляд як витвір найвищого мистецтва, особливо коли вона владно або ж запитально піднімала голову, щоб поглянути на високий нас. Фіона злегка всміхнулася, без сумніву, відчувши мій погляд, іноді вона здавалася мені ясновидицею. Хоч я знав про це, завжди бентежився, перехоплюючи її погляд. Але вела сиділа в кутку, вдаючи, ніби занурилася в книгу. Сиділа спиною до нас, і її короткі зелені коси на кілька дюймів здіймалися над темним коміром. Я ніколи не міг знати напевне, що втілювало у собі її відсторонення, ворожість, самосвідомість, відчуження чи просту обережність. Можливо, все відразу її не часто можна було побачити в амбері. Ми скидалися радше на сукупність індивідуальностей, аніж на гурт, родину саме тоді, коли я так прагнув досягнути єдності і бажання співпрацювати. Тому я видав таку сентенцію, з якою погодився ренду. Я відчув знайому присутність, почув корвіний привіт. і з'явилася Дейдра, простягаючи до мене руки. Я потягнувся їй назустріч і стиснув долоню. Дейдра ступила вперед. Неначе то був перший крок у бальному танці, а тоді підійшла ближче і стала навпроти мене. На мить голову та плечі сестри облямувало загратоване вікно, а стіну ліворуч від неї прикрашав розкішний гобелен. Звісно ж, вона все спланувала і навіть потренувалася, однак виглядала сестричка ефектно. Лівою рукою Дейдра простягнула мені мій козир і всміхнулася. Коли вона з'явилася, Інші поглянули на неї, а Дейдра, повільно, повернувшись, убила їх посмішкою, неначе йому з кулеметом. Корвіне, вона швидко поцілувала мене і відсторонилася. Боюсь, я зарано. Ти завжди вчасно, відповів я, повернувшись до Рендома, який щойно підвівся і випередив мене на кілька секунд. Чи можу запропонувати тобі щось випити, сестро? Він узяв її за руку і кивнув у напрямку буфета. Чом би й ні, дякую. Рендом відвів Дейдру в бік і налив трохи вина, уникаючи звичної суперечки з флорою або ж принаймні відкладаючи її. У мене склалося враження, що досі живі старі чвари, відколи я востаннє їх чув. Тож, хоча це і вартувало мені компанії улюбленої сестри, таке рішення сприяло підтримці миру в родині, що наразі було навіть важливіше. Рендом знається на цьому, коли сам того хоче. Постукавши по столу кінчиками пальців, я потер зболіле плече, схрестив та випрямив ноги, вагався чи не запалити цигарку. Раптом він прибув. У дальному кінці кімнати Джерард повернувся ліворуч, щось промовив і простягнув руку. Уже за мить він потиснув ліву і єдину руку Бенедикта, останнього гостя на наших посиденьках. Гаразд, той факт, що Бенедикт вирішив прибути через Джерардову, а не мою карту, продемонстрував його ставлення до мене. Та чи не свідчить це про наявність спілки, покликаної протидіяти мені? Ну, у будь-якому разі, мене це зацікавило. Чи міг Бенедикт на поумити Джерарда щодо нашої ранкової фізкультури? М -м, цілком ймовірно. Тієї миті Джуліан підвівся, перетнув кімнату, щось промовив до Бенедикта і потиснув йому руку. Пожвавлення привернуло увагу Левели. Вона повернулася, закрила книгу і відклала її. Усміхнувшись, рушила вперед і привітала Бенедикта, кивнула Джуліану та мовила щось до Джерада. Імпровізовані збори набрали напруги і пожвавилися. Чудово, просто чудово. Чотири на три і двоє посередині. Я чекав, розглядаючи гурт в іншому кутку кімнати. Усі зібралися, тож я міг би попросити їхньої уваги і перейти до того, що надумав. Однак надто вже спокусливою виявилася перспектива. Знаю, на опругу відчували всі, неначе в кімнаті враз увімкнулося два магнітних полюси, і мені було цікаво, в який бік повернуть ошурки. Флора кинула на мене швидкий погляд, навряд чи вона за ніч змінила свою думку. Якщо, звісно, не трапилося нічого нового. Ні, я був певен, що передбачив наступний крок. І не помилився, почув, як вона сказала щось про спрагу та келих вина. Флора, напів повернувшись, ступила крок у мій бік, ніби чекала, що Фіона піде з нею. Коли цього не сталося, вона на мить завагалася, раптом опинившись у центрі уваги всього гурту. Збагнувши це, вона швидко прийняла рішення, усміхнулася і рушила в мій бік. Коріне, мовила Флора. Гадаю, я б не відмовилася від келиха вина. Не повертаючи голови та не відкриваючи погляду від сцени, що розгорнулася переді мною, я гукнув через плече. Рендо, налий, будь ласка, флорі келих вина, звісно, відказав він, і я почув хлюпання рідини. Не всміхаючись, флора кивнула та пройшла праворуч від мене. Чотири на чотири. Залишалася тільки Люба Фіона, сяючи посеред кімнати. Вона чудово розуміла ситуацію і насолоджувалася нею. Сестричка миттєво повернулася до овального свічада у темній ретельно вирізбленій рамі, що висіло між двома найближчими рядами полиць. Вона підправляла неслухняне пасмо волосся, що кучеравилося на лівій скроні. Щось срібно-зелене сяйнуло між червоно-золотими геометричними візерунками килима там, де стояла її ліва нога. Мені захотілося вилаятися і всміхнутися водночас. Як справжнє стерво, вона знову з нами гралася. Фіона залишалася дуже помітною. Нічого не змінилося, так і не вилаявшись, і не всміхнувшись, я рушив уперед, і вона знала, що я вченю саме так. Але Джуліан також підійшов, зробивши це швидше за мене. Він стояв ближче до Фіони, тому міг помітити її порух на частку секунди раніше. Джуліан підняв прикрасу м'яху, покитуючи її в руках. Твій врасле, сестричка, доброзичливо мовив він. Здається, ця дурничка зісковзнула з твого зап'ястка, ось та зваль мені. Вона простягнула до нього руку і всміхнулася з підопущених вій, доки він застібав смарагдовий ланчужок. Впоравшись із цим, узяв її руку долонями і заходився повертати до свого кутка, звідки інші кидали косі погляди. Видаючи, одначе, що переймаються тільки власними справами. Гадаю, тебе розважить, жарт, який ми от от розкажемо, почав він. Коли Фіона звільнила руку з його обіймів, її усмішка стала ще ширшою. Дякую, Джуліана», – відповіла вона, впевнена, що добре посміюся, коли почую його, бо боюсь, як завжди, останнє, вона повернулася і взяла мене за руку. Але відчуваю, що зараз більше хочу випити вина. Я повів її за собою, щоб освіжити келих 5 на 4. А Джуліан, який не любить показувати власні емоції, через кілька секунд прийняв рішення приєднатися до нас. Наповнив собі келих, ковтнув з нього, а тоді, подивившись на мене 10 чи 15 секунд, мовив: Гадаю, всі вже зібралися тут, коли ти плануєш перейти до того, що намислив. Не бачу причини відкладати справу, відповів я. Тим більше всі вже з вином і підвищив голос, щоб мене почули по той бік кімнати. Час настав, влаштовуйтесь зручніше. Підтягнулися всі решта. Принесли стільці й умостилися на них. Розлили ще вина. За хвилину родина стала уважними слухачами. Дякую, мовив я, коли стихли останні хвилювання. А мені є багато чого сказати, дещо навіть на повен голос. Перебіг нашої розмови залежатиме від її плину, тож починаємо просто зараз. Рендом, перекажи їм те, чим поділився зі мною вчора. Гаразд, я перемістився на стілець, а рендом сів на моє місце на чолі столу. Відкинувшись назад, я знову слухав історію про те, як він спілкувався з Брендом і намагався врятувати його. Брат переповідав скорочену версію, позбавлену додаткових міркувань, що ніяк не йшли з моєї голови, відколи рендом закинув їх туди. І хоча він їх не озвучував, німотне розуміння прихованих сенсів було доступне всім. Я про це знав. Ось головна причина, чому я захотів, щоби першим заговорив рендом. Якби я просто спробував поділитися своїми підозрами. То не сумніваюся, всі вирішили б, що так прагну втілити перевірено часом стратегію і відволікання уваги. І тоді можна було б практично почути металевий брязкіт, з яким їхні мізки закриваються переді мною. Тому, попри те, що вони вважатимуть рендом, скаже все, чого б я від нього не захотів, його вони слухатимуть. Вони гратимуться з ідеями, спробують передбачити, з якою метою я скликав таку нараду. Вони дозволять певним думкам оселитися в голові і прорости подальшими фактами, а ще цікавитимуться, чи можемо ми надати докази. Віддавшись таким міркуванням, я розглядав усіх решту безцільна, але неминуча справа. Підозра та цікавість штовхали мене до цього. Я шукав на їхніх обличчях прояви реакції, ключі, підказки, адже ці лиця знав краще за будь-які інші. Наскільки, звісно, я був компетентним у таких питаннях. І звісно ж, вони нічого мені не розповіли. Можливо, це правда, що насправді ти дивишся на людину тільки раз, коли вперше зустрічаєшся з нею, а потім лише скануєш ключові ознаки, щоб упізнати її. Мій мозок був достатньо ледачим, щоб прийняти це на віру, він використовував абстрактне мислення щоразу, коли намагався уникнути роботи. Джуліан не знімав трішки знудженої, трішки розваженої маски, А рад почергово видавався то здивованим, то розлюшеним, то засмученим. У Бенедикта був похмурий та підозрілий вигляд. Але зберігала звичний сумний і загадковий образ, Дейдра здавалася стривоженою. Флора, погоджувалася зі словами Ренда Афіона, розглядала інших, уклавши власний каталог реакцій. Через деякий час я міг сказати тільки одне рендом справляв неабиякі враження. Ніхто себе не видав, але я бачив, як зникає нудьга. тьм'яніють старі підозри і народжуються нові. Серед моїх родичів зростав інтерес, мало незачарування. У голові в кожного зринали запитання спершу кілька, потім справжній шквал. Зачекайте, зрештою, втрутився я. Дайте йому завершити розповідь, деякі відповіді знайдуться просто зараз, а інші запитання поставити потім. Крізь ківки і бурмотіння рендом довів історію до кінця. Він завершив нашою бійкою з почварами в будинку флори і зазначив, вони зроблені з того самого тіста, що й убивця Каїна. Цю частину флора підтвердила. А коли запитання такі посипались, я ретельно до них прислухався. Всі надзвичайно детально розбирали рендомову історію. Однак мені б не хотілося, аби вони прийшли до висновку, що за цим стоїть один із нас. Щойно таке трапиться, як усі заговорять про мене, а в повітрі витатиме примара оманливого сліду. Тоді розмова обернеться на перестрілку образами, а це не та атмосфера, яку б мені хотілося створити. Краще спершу роздобути докази. А взаємні докори залишити на потім заженемо винно вкут, і тим самим я зміцню свою позицію. Тож я дивився і вичікував, коли відчув, що вирішальна мить настала втрутився в розмову. Ні ця розмова, ні обмін думками не були б потрібні, мовив я, якби в нас на усі факти були просто зараз. Але, можливо, є спосіб отримати їх негайно. Саме тому ми і зібралися. Справу зроблено, і я зацікавив їх. Уважні, на поготові, можливо, навіть добровільно. Пропоную спробувати достукатися до Бранда і забрати його додому. Як? поцікавився Бенедикт. Через козирі. Ми вже намагалися, зауважив Джуліан, так з ним не зв'яжешся жодної відповіді. Зараз ідеться не про звичний зв'язок, заперечив я. Вас я попросив принести з собою повні колоди козирів. Сподіваюся, ви так і зробили. Усі кивнули. Добре, вів я далі. А тепер дістаньмо бранді в козир. Пропоную, щоб усі дев'ятеро з нас спробували водночас покликати його. Хм, цікава думка, мовив Бенедикт. Так, погодився Джуліан. І він дістав колоду і взявся тасувати карти. Принаймні варто спробувати так, можна породити додаткову енергію, але, якщо чесно, не знаю. Я поклав перед собою брандів козир. Зачекав, доки інший інші його знайдуть. Тоді мовив: Пропоную діяти злагоджено. Всі приготувалися. І вісімка погодилася. Тоді вперед, спробуємо, просто зараз. Я ретельно вдивлявся в карту. Риси брандового обличчя дуже скидалися на мої. Однак зріст його був нижчим, а постать тоншою. У нього фіона не волосся. Брант сидів на білому коні, вбраний у зелений костюм для верхової їзди. Як дивно, як давно це було, запитав у себе я. Мрійник, містик і поет, Брант завжди кидався в крайнощі, від зневіри до захоплення, від цинічності до певної довіри, для його почуттів не було золотої середини. І, хоча маніакально депресивний стан надто простий термін, щоб описати його характер, усе ж він чітко вказує на точку відліку для множинних психологічних шарів його свідомості. Однак, попри таку особливість брандової вдачі, я маю визнати, що часом він стає чарівним, розсудливим та вірним, за що я ціную його більше, ніж решту родичів. Але в інший час він може бути злісним, саркастичним і абсолютно диким. Тому тоді я намагався уникати його компанії, щоб випадково не заподіяти братикові В Востаннє ми бачилися, коли його охопив саме такий зловісний стан. Трапилося це незадовго до нашої з Еріком Сварки, яка й привела мене до вигнання з Амбера. Саме такі думки та почуття заполонили мене, коли розглядав брандову карту. Я намагався сягнути його свідомості і волею, відкриваючи. Простір, куди він може прийти. Інші також гортали спогади і робили те саме. Сновидний серпанок повільно огортав козир, і він повнився ілюзією глибини. Далі затуманився звична ознака того, що контакт встановлено. Карта схолола в моїх пальцях, а тоді все потекло і знову набувало форми, насиченої, абсолютної, напруженої та невідступної правдивістю видіння. Здавалося, ніби брант у камері. Позаду нього виднілася кам'яна стіна. На підлозі лежала солома. Його було закуто ланцюгом, причепленим крізь великий шворінь, з кільцем вбитий у стіну вгорі позаду бранда. Ланцюг був порівняно довгим, тож дозволяв відносну свободу рухів. Саме цієї миті бранд користувався такою змогою і лежав у кутку на купі соломи і ганчір'я. Я ще ніколи не бачив, щоб його обличчя так схудло, а волосся та борода відросли. Одяг став брудним дрантом. Здавалося, що брант спить. Я подумкою повернувся до власного ув'язнення: сморід, холод, жалюгідна їда, вологість, самотність і божевілля, що то приходило, то полишало мене. Принаймні його очі не змінились. Я розгледів їх, коли хтось із нас. Вимовив Брандове ім'я. Погляд зелених очей був порожнім. Його накачали наркотиками. Чи знає він, що бачить галюцинації? Але враз брандова свідомість повернулася. Він підвівся і простягнув руку. Брати, гукнув він, сестри, я вже йду. Кімната затросилася від крику. Джерард скочив на ноги, перекинувши стілець. Кинувшись через усю кімнату до Алебарди, зірвав її зі стіни. Одягнув петлю зброї на зап'ясток руки, що стискала козир. На мить він застиг, розглядаючи карту, а тоді простягнув уперед вільну руку і враз опинився там, стискаючи долоню Бранда, який саме цієї миті надумав втратити свідомість. Зображення попливло, контакт обірвався. Лаючись, я витягнув з колоди ще й Джерардову карту. Дехто з інших зробив те саме. Поклавши її перед собою, я взявся встановлювати контакт повільно, танення, оберти, зміна форми нарешті. Жерард натягнув ланцюг між каменями стіни і гамселив його алебарди. Однак ланцюг виявився міцним, тому витримував могутні удари. Нарешті кілька ланок розбилися і погнулися, але до того часу минуло вже дві хвилини, тож дзенькіт і гуркіт привернули увагу тюремників. Ліворуч щось задеренчало, пролунав скрегіт, засуїв і тріск петель, і, хоча поле мого сприйняття не простягалося настільки далеко, було очевидно, що двері камери відчиняють. Брант знову підвівся. Джерард продовжував лупати ланцюг. Джерард, двері. закричав я. Знаю, проривів він, намотавши ланцюг навколо зап'ястя і добряче потягнувши його, той не піддався. Коли один з рукорогих воїнів кинувся з мечем на Джерарда, той відпустив ланцюг і замакнувся сокирою. Меч не купав, одначе на його місце відразу ж виріс інший, за ним третій і четвертий. Підбігли й усі решта. Зображення затуманив якийсь рух, і ось уже рендом стоїть навколішки всередині картини, стискаючи правицею руку Бранда. У лівій долоні він тримав стілець, виставивши його вперед, наче щит, ніжками назовні. Раптом скочив на ноги і кинувся на нападників, маневруючи стільцем, немов тараном. Тюремники відступили. Піднявши стілець, рендом замахнувся ним. Один із вартових конав, повалений Джерардовою алебардою, інший відповзав у бік, стискаючи обрубок правиці. Рендом витягнув кинджал і встромив його у найближчий живіт, ще двом проламав череп стільцем і, зрештою, повернувся до останнього вартового. Найстрашніше те, що доки тривала бійка, мрець піднявся над підлогою і повільно поплив угору, розхлюпуючи кров. Той, який отримав кинжалом у живіт, гепнувся на коліна, стискаючи клинок. Водночас Джерард обома руками схопив ланцюг. Однією ногою уперся в стіну і взявся тягнути. Коли велетенські м'язи на спині напружилися, здалося, ніби братові плечі враз побільшали. ланцюг тримався, можливо, секунд десять, п'ятнадцять. А тоді розбився з гуркотом і дзенькотом. Джерард заточився назад, але втримався, виставивши руку в бік. Він озирнувся, на рендома, який у той час був поза моїм полем зору. Задовольнившись побаченим, наш селач відвернувся, нахилився і підняв Бранда, який знову знепритомнів. Тримаючи Бранда на руках, Джерард повернувся і простягнув руку з-під безвільного тіла. Рендом знову опинився біля них, цього разу без стільця, і також простягнув до нас руку. Усі ми подумки потягнулися до них, і вже за мить брати стояли тут, а ми оточили їх. Пролунали радісні вітання, і ми кинулись уперед, щоб побачити і торкнутися багато років тому зниклого брата, якого щойно вирвано з лап таємничих викрадачів. Нарешті, сподіваємося, знайдуться відповіді на деякі запитання. От тільки на вигляд він був такий слабкий, кислявий та блідий. Розійдіться, гаркнув Джерард. я несу його на диван, тоді зможете дивитися, скільки вам запала мертва тиша. Всі відсахнулися і враз заклякли. На бранді була кров, і вона юшила. А все через ніж, який стирчав з лівого боку позаду. Кілька секунд тому його не було. Хтось із нас щойно спробував вдарити його по нирках, і, можливо, йому це вдалося. Мене зовсім не втішало, що теорія Рендома Корвіна про те, що за всім стоїть один з нас, суттєво підтвердилася. Мені знадобилася мить, щоб, зосередивши всі сили, подумки, сфотографувати розташування кожного, а тоді чари розвіялись. Джерак поклав бранда на диван, а ми відсахнулися. Усі чудово збагнули не тільки що саме трапилось, а й які наслідки цього. Джерак поклав Бранда так, що він став напівлежачим, і зірвав його брудну сорочку. Принесіть чистої води помити його, мовив він. І рушники, знайдіть фізрощин, глюкозу та щось для крапельниці, і давайте сюди усю аптечку. Дейдра і Флора рушили до дверей. Мої покої найближчі», – сказав Рендом. Хтось із вас знайде там аптечку, але єдина крапельниця в лабораторії на третьому поверсі. Краще я піду і допоможу. Вони пішли всі разом. Усі ми здобували медичну освіту тут і за кордоном. Однак те, що ми вивчили у тінях, потребувало адаптації на амберські умови. Наприклад, більшість антибіотиків стіни тут не діяли. З іншого боку, наша імунна система влаштована інакше, ніж у людей, яких ми вивчали, тож заразитися нам набагато складніше. Та й навіть якщо заразимося, значно швидше оклигаємо. Крім того, ми володіємо глибинними регенеративними властивостями. Звісно, це вписується у природу речей, адже ідеал завжди має перевершувати свої відображення. Ми, амберити, змалечку знали про це, тому доволі рано здобули медичну освіту. І що б там не говорили про те, що людина сама собі лікар, а все це походить із цілком виправданої недовіри до всіх решти, особливо до тих, у чиїх руках може опинитися наше життя. Це частково пояснює причину того, що я не кинувся відсовувати Джерарда в бік, щоб самостійно організувати брандове лікування, хоч і навчався в медичній школі у тіні Земля лише кілька поколінь тому. А інша причина полягала в тому, що Джерард просто нікого до Бранди не підпускав. Джуліан та Фіона водночас рушили вперед, певно, маючи на думці те саме. Але Джерардова ліва рука, наче шлагбаум, перегородила їм шлях. Ні, заперечив він. Я знаю, що не робив цього, але більше нічого не знаю. Другого шансу не подарую нікому. Якби будь хто з нас отримав таку рану в доброму здоров'ї. То я міг би запевнити, що він виживе, якщо протримається перші півгодини. Але з Брандом, у його жалюгідному стані, важко було щось сказати напевно. Коли інше повернулося з матеріалами та обладнанням, Жерард обмив бранда, зашив рану і перев'язав її. Він підвісив крапельницю, розбив кайдани за допомогою молотка і зубила, що приніс рендом, укрив бранда простирадлом та ковдрою, а тоді знову перевірив його пульс. Ну як? запитав я. Слабкий. Джерард підтягнув стільця і сів біля ліжка. «До неба дайте мені клинок. І келих вина! я досі не випив, і погляньте, чи не залишилося їжі, я голодний. Левела рушила до буфету, а рендом дістав з полиці за дверима Джерардову зброю. Ти збираєшся лишатися тут? поцікавився Рендом, перекидаючи йому клинок. Так, а як тобі йде перекласти Бранда? На краще ліжко. Йому добре там, де він лежить, то вже я вирішу, коли його можна переносити. А поки що розпаліть камін і захасіть кілька свічок. Рендом кивнув. Зараз роблю. Він підняв ножа, якого Джерард витягнув з боку Бранда. Тонкий стилет, довжина леза, котрого не перевищувала сім дюймів. поклав його на долоню. Хто небудь упізнає це?» запитав він. Не я, відповів Бенедикт. І не я, зауважив Джуліан. Ні, коротко мовив я. Дівчата похитали головами. Рендом вивчав зброю легко сховати в рукаві черевику, корсажі. І яка витримка потрібна, щоб скористатися ним просто так? Вічай, зауважив я. І дуже чітке бачення того, куди ми всі кинемося, мало не натхнення. Чи міг це зробити хтось із охоронців? запитав Джуліан у камері. Ні, відказав Джерард, ніхто з них не підходив достатньо близько. «Он уже чудове балансування для зручного метання, зауважила Дейдра. Так і є, погодився Рендом, тримаючи кинджал на кінчиках пальців. От тільки ні в кого з них не було ні зручної позиції, ні нагоди. Я впевнений у цьому. Левела повернулася, тримаючи тацю з великими шматками м'яса, половиною буханки хліба, пляшкою вина та кубком. Я прибрав усе з маленького столика і переніс його до Джерардового стільця. Поставивши тацю, Левела запитала І що тоді лишається хтось із нас? Але навіщо комусь із нас бажати його смерті? Я зітхнув. А хто його, по твоєму, ув'язнив? запитав я. Хтось із нас? А раптом він знав дещо, що штовхнуло когось на такі крайнощі, аби ця інформація не виплила назовні. З тієї ж причини його і ув'язнили там, де він був. Вона насупилась. Але в цьому також немає сенсу, чому б їм просто не вбити його та й по всьому. Я знизав плечима. Певно, з нього була якась користь, сказав я. Але тільки хтось один зможе правильно відповісти на це запитання. Коли знайдемо його, тоді запитаємо. «Або її, зауважив Джуліан. Сестренько, здається, на тебе враз напала неймовірна наївність. Їхні погляди перетнулися, неначе в парі айсбергів і відбилися крижані вічності. Наскільки пригадую, мовила Левела, коли вони з'явилися, ти піднявся зі стільця, повернув ліворуч, обійшов стіл і став трохи справа від Джерарда, а тоді добряче нахилився вперед. Підозрюю, що твої руки зникли з поля зору. А як я пригадую, відбив атаку Джуліан, ти сама стала назручній для удару відстані ліворуч від Джерарда, і теж нахилилася вперед. Тоді б мені довелося зробити це лівою рукою, а я правша. Може, саме цьому факту він завдячує життя. Джуліане, ти здається, надміру переймаєшся пошуком іншого винного. Годі. Втрутився я. Годі, ви ж знаєте, що така суперечка приречена на поразку. Це зробив лише один із нас, і ми аж ніяк не викриємо його таким чином. Або її, додав Джуліан. Джералд підвівся і сердито зиркнув на всіх. Годі турбувати мого пацієнта, гаркнув він. І рендоме, ти ж казав, що подбаєш про камін. Уже йду. Рендом і справді рушив до каміна. Пропоную перейти до Вітальні біля головної зали, сказав я. Внизу, Джерарде, я поставлю за дверима кілька охоронців. Ні, заперечив той. І якщо хтось захоче проникнути сюди, нехай підійде до мене. Завтра вранці я вручу тобі його голову. Як і кивнув. Гаразд, в будь-якому разі, ти можеш гукнути або викликати когось із нас через козир. Завтра зранку ми розкажемо тобі про все, що дізнались. Джерад щось пробурчав, умостився і взявся за їжу. Рендом розпалив вогонь у каміні і загасив кілька свічок. Ковдра на бранді здіймалася та опускалася повільно, але регулярно. Ми тихо вийшли з кімнати і рушили до сходів, залишивши братів наодинці тріском полум'я пробірками і пляшечками. Розділ сьомий. Багато разів тремтячи від жаху, я прокидався від сну. Ніби знову сліп і потрапив у свою стару камеру в підземелля Хамбера. Не те, щоб мені ніколи не доводилося перебувати ув'язненні. Я сидів під замком багато разів і протягом різних проміжків часу. Однак самотність та сліпота, майже безнадійне на зцілення, суттєво збільшили прибуток у відділі сенсорної депривації універмагомого мозку. Сенсорна депривація. Психоаналітична методика, що полягає в частковому або повному позбавленні зовнішнього впливу на один чи більше органів чуття, використовують у нетрадиційній медицині, йозі, психологічних експериментах, а також для тортур і покарань. Разом з відчуттям минущості буття, це все залишило великий слід у час, коли не сплю, я тримаю всі ці спогади під надійним замком. Але вночі вони вивільняються, щоб потанцювати коридорами і погратися навколо прилавка свідомості. Один, два, три. Коли я побачив замкненого в камері бранда, ці спогади зринули знову, пройнявши мене зимовим холодом і надійно оселилися в моїй голові. А тепер, сидячи у завішанні щитами вітальні разом із родичами, я не міг позбутися думки, що хтось із них вчинив з брандом те, що Ерік зі мною. Попри те, що така ймовірність навряд чи була відкриттям, перспектива сидіти в одній кімнаті зі злочинцем і не знати, під чиєю личиною він ховається, непокоїла мене. Єдина втіха усі решта також мали б хвилюватися, навіть злочинець, особливо тепер, коли теорему про його існування було доведено. І тут я збагнув, що сподівався повсякчас на одне в усьому можна звинуватити зовнішнього ворога. Однак тепер, з одного боку, я відчував, що маю особливо стримуватися в словах, але з іншого саме зараз був добрий час, щоб натиснути і випитати інформацію, адже всі перебувають у збудженому настрої. Бажання співпрацювати, щоб разом подолати загрозу, могло б дуже допомогти. І навіть винуватець захоче поводитися так, як інші. Хто знає, що він вибувкає, роблячи це зусилля. Гаразд, може, ти маєш у запасі ще кілька цікавих експериментів, які б ми могли спробувати? запитав Джуліан і, склавши руки на потилиці, відкинувся в моєму улюбленому кріслі. Наразі ні, відповів. Шкода, зауважив він. Я вже сподівався, що ти запропонуєш і тата пошукати так. А якщо нам пощастить, і ми знайдемо його. Хтось іще певніше прибере його зі шляху, а тоді можемо зіграти в російську рулетку з новою чарівною зброєю, яку ти привіз, і переможець забере все. Нерозважливі слова ти мовиш, сказав я. А ось і ні. Я ретельно зважив кожен з них, відповів брат. Ми так довго сидимо тут і брешемо одне одному, що я вирішив сказати, що відчуваю насправді. Має бути доволі весело, аби побачити чи помітить хтось таке. Як бачиш, ми помітили, а ще звернули увагу на те, що ти нинішній нічим не кращий за старого себе. Яка версія мене не подобалася тобі більше, а їм обом цікаво, чи знаєш ти, що робити далі? Знаю, відповів йому. Я маю намір отримати відповіді на низку запитань, пов'язаних з усім, що нам переслідує. Можна почати з Бранда та його проблем. Повернувшись до Бенедикта, який сидів і витріщався на вогонь, я мовив. Бенедикт, ще в Волоні ти казав, що Бранд був одним із тих, хто шукав мене після зникнення? Так і є, погодився Бенедикт. Усі ми шукали тебе, зауважив Джуліан. Не відразу, заперечив я. Спершу це робили Бранд, Джерард і ти сам Бенедикти». Хіба не так ти мені розповідав? Так, погодився він. Але й інші шукали тебе, про що я також тобі і казав. Я кивнув і запитав його, чи розповідав тоді, Бранд про щось незвичне? Незвичне, тобто, уточнив Бенедикт, не знаю, я шукаю якийсь зв'язок між тим, що трапилось з ним, та зі мною. Тоді ти шукаєш не там, відказав брат. Він повернувся і повідомив, що не досягнув успіху, а тоді багато років спокійно сидів тут. Це я вже збагнув, продовжив я. Але з того, що мені розповідав рендом, я розумію, що остаточно він зник приблизно за місяць до мого одужання та повернення. І це видається мені дивним. Якщо він не казав нічого особливого, повернувшись із пошуків, то, може, бофнув щось перед зникненням або між цими двома подіями. Хоча б комусь, хоча б щось. Кажіть уже, якщо маєте що. Дехто обмінявся поглядами, які, одначе, видавалися радше зацікавленими, ніж підозрілими чи знервованими. А тоді нарешті слово взяла Левела. Ну, я не знаю, тобто не знаю напевне, чи важливо це. Усі погляди зупинилися на ній. Доки Левела говорила, вона взялася повільно сплутувати і розплутувати кінці стрічок свого Паска. Трапилося це у проміжний період, та й сама подія, можливо, не містить нічого особливого, вела вона далі. Але мене це здивувало. Якось давно Брант прийшов у Рему. Наскільки давно? запитав я. Вона насупилась. П'ятдесят, шістдесят, сімдесят років тому. І я не впевнена. Я спробував скористатися приблизною схемою переведення часу між світами, яку виробив за роки довгого ув'язнення. Один день в Амбері це приблизно два з половиною дні у Тіні, земля, де я перебував у вигнанні. Я завжди намагався співвіднести події в Амбері з власною часовою шкалою, якщо раптом виявиться якийсь цікавий збіг. Отже, Бранд побував у Ремі тоді, коли для мене тривало 19 століття. Хоч коли б це не трапилося, продовжила сестра, а він прийшов мене навідати. Залишився на кілька тижнів. Вона зиркнула на Рендома і розпитував про Мартіна. Приворуживши очі, Рендом схилив голову набік. Він не казав чому? поцікавився Рендом. Без подробиць, відповіла Левела. Зауважив, що зустрів Мартіна у своїх мандрах і натякнув. Ніби був би не проти знову вийти з ним на зв'язок. І лише через певний час, після того, як Бранд поїхав, я збагнула, що насправді він приїжджав лише для того, щоб розпитати про Мартіна. Ви ж знаєте, яким хитрим може бути Бранд, Коли йому потрібно, ніби ненароком щось вивідати. І тільки поспілкувавшись з іншими, кого він не невідував, я почала розуміти, що саме відбулося. Одначе так і не дізналася навіщо. А це доволі дивно, зауважив Рендом, адже нагадало мені про один факт, якому я ніколи не приділяв великої уваги. Якось Бран доволі детально розпитував мене про сина і трапилося це приблизно в той самий час. Він ніколи не зазначав, що зустрічався з ним чи що йому хотілося б це зробити. Бранк почав жартувати на тему байстрюків. Коли я образився, він попросив пробачення і взявся ставити куди гречніші питання щодо мого сина. Я гадав, що він робить це лише заради ввічливості, щоб пом'якшити неприємне враження. Як ти і сказала, він уміє легко випитувати в людей те, що йому треба. А чому ти раніше ніколи не розповідала мені про це? Левела мило всміхнулася. А чому б це я мала? запитала вона. Рендом повільно кивнув. На його обличчі нічого не відображалось. Гаразд, а що ти йому сказала? Він взявся уточнювати, що бран дізнався, що ти знаєш про Мартіна таке, чого не знаю я. Вона похитала головою і її посмішка зблякла. Насправді нічого, відповіла Левела. Як мені відомо, ніхто в Ребмі не чув нічого про Мартіна, і відколи він пройшов лабіринтом і зник, не думаю, що Бранд пішов від мене, дізнавшись більше, ніж йому було відомо раніше. Дивно, мовив я. А він звертався до когось іще з цим запитанням. Не пригадую, відповів Джуліан. І я також, погодився з ним Бенедикт. Інші тільки похитали головами. Тоді пропоную взяти до уваги почути і ненадовго облишити цю тему, сказав я. Є ще дещо, про що хочу дізнатися. Як мені відомо, Джуліане, ви з Джерардом якось намагалися пройти чорною дорогою, і Джерарда було поранено. Тоді ви на певний час зупинилися в Бенедикта, доки Джерард не одужав. Я б хотів дізнатися більше про ту експедицію. Здається, ти і так усе знаєш, відповів Джуліан. Ти переповів усе, що трапилося. Де ти дізнався про це корвіне? запитав Бенедикт. Баволоні, відповів я. Від кого? від Дари. І він звівся на ноги, став переді мною і розлючено зиркнув вниз. Ти досі наполягаєш на своїх баєчках про те, дівчисько. Я зітхнув. Ми вже багато разів обговорювали це питання, відповів я. І я вже розповів тобі усе, що знаю про неї. Байдуже віриш ти чи ні. Саме вона розказала мені про все. Вочевидь, дещо ти мені все ж таки не розповів, принаймні, чиєї частини не згадував. Це правда чи ні? Про Джуліана і Джерарда, уточнив я. Правда, визнав брат. То облишмо ненадовго моє джерело і з'ясуємо, що ж тоді трапилось. Згода. Мовив на те Бенедикт. можу говорити відкрито, адже причина тримати все в таємниці більше не з нами. Я, звісно, про Еріка. Він не знав про моє місце перебування, як і більшість інших. Головним джерелом моїх новин про Амбер був Джералд. Ерік усе більше і більше боявся чорної дороги, тому, зрештою, відправив розвідників, які мали б пройти не крізь. Тіні аж до самого початку. Обрали Джуліана і Джерарда. Неподалік від Авалона, на них напала велика зграя тих істот. Джерард покликав через козир мене на допомогу, і я прийшов до них. У ворого було розбите, але оскільки Джерард у бійці зламав ногу, а Джуліну також пом'яли боки, я забрав їх обох до себе. Тоді відновив зв'язок з Еріком, щоб повідомити, де зараз брати, і що з ними трапилось. І він наказав їм після одужання не продовжувати експедицію. А повернутися в Амбер. Тоді вони на певний час залишились у мене, а потім повернулися назад. І все? І все. От тільки це не зовсім правда. Дара розповіла мені трохи більше. Вона пригадувала ще одного відвідувача. І я доволі чітко пам'ятаю це. Того дня біля струмка, де в тумані над водоспадом майоріла крихітна веселка, а млинове колесо ні на мить не спиняло свої оберти. Даруючи мрії, а потім розмелюючи їх, ми фехтували, розмовляли та блукали тінями, гуляли прадавніми лісами і вийшли до могутнього потоку, де крутилося колесо, що пасувало б до житниці богів. Того дня ми влаштували пікнік, фліртували та пліткували, а вона багато чого розповіла мені, і багато чого брехливого. Однак дара не збрехала про подорож Джуліана і Джерарда. Тож вірю, що вона могла сказати правду про те, що Брант навідував Бенедикта в Авалоні. Ті гостини траплялися часто, сказала Дара. Зараз Бенедикт не приховував, що не довіряє мені. Я гадав, що саме цього вже було б достатньо, щоб не видавати інформацію, яка, на його думку, зовсім не стосувалася мене. Дідько, якби я опинився на його місці, то також не довіряв би такому, як я. Але я маю стати останнім дурним, щоб викласти все відразу, адже були й інші ймовірності. Можливо, Бенедикт планував розповісти мені подробиці брандових гостин згодом наодинці. А особливо, якщо там йшлося про те, що він не хотів би переповідати в присутності всіх, особливо потенційного брандового вбивця. Або ж така можливість завжди існувала, саме Бенедикт стояв за всім цим. Мені б навіть не хотілося думати про наслідки такого повороту, я служив під командуванням Наполеона, Лі й Макартура, тож умію цінувати стратегів і тактиків. Бенедикт втілював обидві іпостасі, та в обох був найкращим. Недавня втрата правої руки зовсім не зменшила його стратегічного хисту і не погіршила бойові навички. Якби останнього разу мені не поталанило, він би порубав мене на шматочки через те непорозуміння. Ні, мені б точно не хотілося, щоб злочинцем виявився Бенедикт, і я зовсім не збирався витягувати з нього те, що він бажає наразі приховати, міг лише сподіватися, що брат приберігає таємницю на потім. Тож я вдовольнився його відповіддю, і все. Та вирішив перейти до інших питань. Флоро, мовив я, коли я вперше навідав тебе після аварії, ти сказала дещо, чого я досі не збагнув. Небавом, після того, як я мав безліч часу, щоб обміркувати багато всього, тож у спогадах натрапив на твою думку, і вона мене здивувала. Досі не розумію її, чи не була б твоя ласка пояснити, що ти мала на увазі, коли казала, що тіні містять значно більше жахіть, аніж ми здатні уявити. Якщо чесно, я не дуже пригадую, коли казала таке, відповіла Флора. Але певно, так і було, раз це справило подібне враження. Насправді ти знаєш про який ефект я казала. Амбер виступає чимось на кшталт магніту для прилеглих тіней, притягуючи об'єкти крізь них. Чим ближче ти до амбера, тим легше долати шлях навіть для гостей із тіней. Попри те, що між самими тінями постійно відбувається матеріальний обмін. Ефект значно потужніше, коли йдеться про Амбер, адже процес стає однобічним. Ми завжди стежимо, щоб сюди не прослизнуло нічого підозрілого, а за кілька років до твого одужання значно більше дивностей, аніж зазвичай опинилися вколи, в околицях Амбера. І були вони незмінно небезпечними. Багато хто знайомі істоти із сусідніх королівств. Однак із часом гості почали прибувати з дуже віддалених місцин. Приходило навіть те, що було для нас цілком незнайомим, і жодної причини для подібної міграції небезпек не вдалося знайти, хоча ми шукали ретельно. Що ж могло їх штовхати до нас? Іншими словами, багато всього неймовірного приходило крізь Це почалося ще тоді, коли батько був при справах? Так, кажу ж, за кілька років до твого одужання. Хм, зрозуміло, чи бачить хтось ймовірність зв'язку між такою ситуацією і татовим від'їздом? Звісно, відповів Бенедикт, я досі вважаю, що на те була причина. Він пішов, щоб з'ясувати істину або шукати підмогу. Але це тільки теоретично, заперечив Джуліан. Ви ж знаєте, яким він був, ніколи нічого не пояснював. Бенедикт знизав плечима. І все ж то логічний висновок, зауважив брат. Батько часто висловлював занепокоєння цим, назвімо так їх, міграціями почувар. Я витягнув козир із футляра, а останнім часом узяв зазвичку носити колоду з собою, дістав козир Джерарда і уважно придивився. Коли я робив це, інші змовкли, спостерігаючи за мною. За кілька секунд встановився контакт. Джерард досі сидів на стільці, поклавши на коліна меч. Він ще вечеряв, коли відчув мою присутність, то проковтнув їжу і мовив: Так, корвіне, чого ти хочеш? Як там Бранд?» Спить, відповів Джерард. Його пульс став трохи сильнішим, дихання також рівне. Зараз ще зарано, я знаю, відповів я. Насамперед хочу перевірити, чи пам'ятаєш ти про дещо. Чи не здавалося тобі перед від'їздом тата, зі слів або вчинків, що його подорож пов'язана зі зростанням кількості тіньових істот, які пролазили в Амбер? Це, встряв Джуліан, називається навідним запитанням. Джерард витер рота. Так, гадаю, може бути зв'язок, відповів він. Здавалося, тато знервований чимось переймається, і він справді говорив про всіляких істот. От тільки ніколи не стверджував, що то його головна турбота, чи що його турбує щось зовсім інше. Наприклад, він похитав головою. Будь-що, я так, так, є дещо, про що тобі, можливо, варто знати і байдуже, важливо це чи ні. Незадовго після зникнення батька я спробував з'ясувати одну річ. Насправді, я був останнім, хто бачив його до від'їзду. Щодо цього я певен, тоді весь вечір я провів у палаці, готувався до повернення на флагман. Тато пішов до себе годиною раніше, і я затримався у кімнаті охоронців, грав у шашки з капітаном Тоденом. Оскільки наступного ранку ми відпливали, я вирішив прихопити з собою книгу. Піднімаюся, значить, в бібліотеку, а тато сидить за столом. Джерард кинув головою в тому напрямку. Він проглядав якісь старі книги і досі не змінив обрання. Коли я увійшов, кивнув до мене. Я сказав, що просто заскочив за книгою, а він на те мовив: Ти прийшов у правильне місце і продовжив читання. Доки я проглядав полиці, він сказав щось про те, що не може заснути. Я обрав книгу, побажав йому на добраніч, почув від нього вдалого плавання і вийшов. Він знову пустив очі. Та певен, що тієї ночі він носив судний камінь, що я бачив його так само чітко, як зараз бачу на тобі. Ще не сумніваюся, що раніше того вечора його на батьковій шиї не було. Тривалий час по тому я гадав, що тато забрав кулон із собою, куди б не пішов. У його покоях не було жодної ознаки того, що він переодягався. Я не бачив каменя доти, доки вас із блейзом не розбили під час нападу на Амбер, тоді його носив Ерік. Коли я запитав у нього про походження колона, він стверджував, що знайшов його в батькових кімнатах. Не маючи змоги довести протилежне, я прийняв його версію, однак вона мене ніколи не задовольняла. Твоє запитання і судний камінь на твоїй шиї Повернули мої сумніви. Тож я подумав, що ти маєш краще знатися на тому. Дякую, відповів я. Мені на думку спало ще одне запитання, але я вирішив не ставити його саме цієї миті, тому заради усіх решта я закінчив інакше. Як гадаєш, йому потрібна ще ковдра або щось інше? Джерард підняв келих і випив його. Чудово, так тримати, я провів рукою по козирю. Здається, справи у братика Бранда налагоджуються, сказав я, і Джерард не пригадує, якби тато казав щось таке, що би прямо пов'язало тіньові заяви та його від'їзд. Цікаво, чи пригадає Бранд, коли отямиться щось? Якщо він взагалі отямиться, зауважив Джуліан. «М -м, гадаю, таки оклигає, відповів я. Нам усім доводилося переживати і сильніші побої. Живучість це один з небагатьох факторів, яким. Ми можемо довіряти. Гадаю, він заговорить уже зранку. Що пропонуєш робити зі злочинцем, якщо Брант назве його, поцікавився він. Допитати його, відповів я. Тоді допит хотів би провести я. Мені починає здаватися, що ти можеш мати слушність корвіни, і людина, яка штрикнула його ножем, може відповідати і за нашу постійну облогу. Татове зникнення. Та вбивство Кайна, тож, перш ніж ми переріжемо йому горлянку, що я також хотів би зробити сам, із задоволенням допитаю його матиму це на увазі, відказав я. Корвін, тебе не викреслено зі списку підозрюваних, не сумніваюся щодо цього. Я маю дещо сказати, почав Бенедикт, заглушивши репліку Джуліана. Мене турбує сила та об'єктивна мета ворогів. Кілька разів я перетинався з ними, і вони точно жадають крові. І якщо на мить прийняти на віру Корвінову історію про те дівчиське дару, її останні слова чудово втілюють їхній намір. Амбер має бути зруйнований, не завойований чи підкорений, а саме зруйнований. Джуліан, тобі хотілося б правити тут, чи не так? Джуліан усміхнувся. Можливо, за рік. Не сьогодні, дякую. Я доволі чітко можу уявити, як ти чи будь-хто з нас рекрутує найманців або знаходить союзників, щоб захопити владу. Але не уявляю, як ти наймаєш настільки могутню силу, щоб потім вона становила проблему. Чи силу, яка радше несе знищення, а не завоювання. Також не уявляю, як ти. Я, Корвін чи інші намагаються зруйнувати Амбер, чи укладають угоди із силами, здатними не таке. Саме в цьому пункті я не можу погодитися з Корвіновою теорією про зрадника серед нас. Мені довелося кивнути. Я не звернув увагу на слабку ланку в низці моїх висновків, однак досі лишалося забагато невідомих. Я міг висловити альтернативні варіанти, як і рендом тоді. Проте здогади нічого не доводили. Можливо, сказав Рендом, – що хтось із нас таки уклав угоду, але не недооцінив союзників. Винуватець може зараз перейматися цим не менше за решту, ймовірно, що він просто не може нічого змінити, навіть якби дуже хотів. Ми могли б створити йому нагоду, мовила Фіона, видати нам цих союзників зараз. Якщо Джуліан пообіцяє залишити його горло цілим, а решта погодяться зробити так само. Він може зізнатися, якщо рендомів здогад правильний, він не претендуватиме на трон, однак престол, очевидно, і раніше не світив йому. І він зможе зберегти життя і трішки відвернути біду від Амбера, чи готовий хтось пристати на таку пропозицію. Я кажу. Якщо він з'явиться на моєму шляху, збережу йому життя. Якщо, звісно, він проведе його у вигнанні. І я погоджуюся з цим, мовив Бенедикт. Я також, додав Рендом. За однієї умови, сказав Джуліан, я погоджуюся на це, якщо він не винен у Кайновій смерті, інакше ні, і потрібно навести докази. Життя у вигнанні. Мовила Дейдра. Гаразд, я згодна. Я також, сказала Флора. І я, продовжила левела. І, ймовірно, Джерад також погодиться, сказав я. Але мені справді цікаво, чи такої самої думки буде Брант. Чомусь мені здається, що ні. Давай поцікавимося Джерардовою позицією, мовив Бенедикт. Якщо Бранд отямиться і висловиться проти. Винуватець знатиме, що уникати йому потрібно тільки одного ворога, та й вони завжди спроможні самі звести рахунки між собою. Гаразд, я притломив кілька побоювань і знову вийшов на зв'язок із Джерардом, який також погодився. Тож ми звелися на ноги і заприсяглися єдинорогом Амбера, що, правда, клятва Джуліана містила умову. А також дали обітницю відправити у вигнання будь-кого з нас, хто зламає слово. Якщо чесно, я не дуже вірив, що це бодай дещо прояснить, але завжди приємно бачити, як родина робить щось разом. Після того кожен зауважив, що залишиться на ніч у палаці, певно, би підкреслити, вони не бояться того, що зранку може розповісти бранд. і щоб продемонструвати, що ніхто не втікає з міста. Таке не буде забуто, навіть якщо Бранд уночі спустить дух. У мене більше не було запитань до гурту, та й ніхто не кинувся зізнаватися в злочинах, про які йдеться у клятві, тож я просто відкинувся на стілець і певний час слухав. Гурт розпався на низку розмов та обмінів репліками. Однією з головних тем була спроба реконструювати сцену в бібліотеці, розставивши всіх по місцях. Звісно ж, зробити це міг кожен, окрім самого мовця. Я закурив і нічого про це не сказав. Однак Дейдра висунула цікаву версію. А саме, Джерард міг сам штрикнути Бранда ножем, доки ми всі згуртувалися навколо нього. Тож усі його героїчні зусилля можуть бути не спрямовані на захист брандового життя, а зведені до бажання припнути йому язика. У такому разі бранд не має шансів дожити до світанку. Версія то винахідлива, проте я не вірю в неї. Та й інші також. Принаймні ніхто не зголосився піти в бібліотеку і викинути звідти Джерарда. Через певний час підвелася і сіла біля мене Фіона. Я запропонувала єдине, що спало мені на думку, мовила вона. Сподіваюся, з того вийде щось хороше. Можливо, відповів я. Бачу, ти додав особливу прикрасу до свого вбрання, зауважила Фіона. Вона підняла судний камінь великим і вказівним пальцями та заходилася вивчати його. Тоді підвела погляд. Ти можеш змусити його слухатися тебе, поцікавилася сестра. Частково, відповів я. Отже знаєш, як налаштовувати його. Для цього потрібен лабіринт, чи не так? Так, Ерік перед смертю розповів мені, як це зробити. «Хм, Зрозуміло. Вона відпустила кулон, знов сіла у крісло і перевела погляд на полум'я. Чи попереджав він тебе про нюанси поведінки з каменем? запитала Фіона. Ні. Мені цікаво, чи Ерік навмисне так, чи це просто збіг обставин. Розумієш, він тоді був трохи зайнятий, помирав, і це суттєво скоротило час нашої розмови. Знаю, мене лише хвилює. То його ненависть до тебе перевершила бажання втримати престол, чи він просто не знав принципів дії каменя? А що про це знаєш ти? Корвіне, подумай ще раз про Ерікову смерть. Мене там не було, коли це трапилось. Однак я рано приїхала на похорон, Тіло помили, виголили й одягли при мені. Тож я обстежила рани не вірю, що хоча б одна з них мала смертельний наслідок. На грудях було три поранення, але тільки одне могло зачепити медіастинальну зону. Одного достатньо, якщо зачекай, вона мовила далі. Це було доволі складно, але я спробувала виміряти кут проникнення за допомогою скляної палички. Хотіла зробити надріз, одначе чекая не дозволив би, і все одно не вірю, що його серце чи суди не пошкоджено. Досі не пізно наказати зробити розтин, якщо хочеш, аби я дізналася більше. Не сумніваюся, що поранення і загальний стрес сприяли Еріковій смерті, але гадаю, що доконав його все ж таки камінь. Чому так вважаєш? Через певні зауваги, котрі висловив Дворкін, коли я вчилася в нього. Ну і дещо таке, що я помітила згодом. Дворкін казав, що камінь дарує надзвичайні здібності, але водночас висмоктує життєву енергію власника. Чим довше ти носиш його. Тим більше він витягне з тебе. Звернувши на це увагу, я підмітила, що тато одягав його надзвичайно рідко і ніколи не носив довго. Мої думки повернулися до Еріка В день, коли він помирав на схилі колвіру, а навколо лютувала битва. Я пригадав, яким бачив його тоді бліде обличчя, уривчасте дихання, кров на грудях і судний камінь на ланцюжку. Що пульсував наче серце поміж вологих складок його вбрання. Ніколи не бачив, щоб кулон поводився так раніше, чи й опісля. Я пригадав, як той блякнув і слабшав. А коли Ерік помер, і я склав його руки на камені, та дивовижа зникла. Що ти знаєш про принципи його роботи? поцікавився я у Фіони. Вона похитала головою. Дворкін вважав це державною таємницею. Знаю про очевидне, контроль за погодою. А також я зробила певні висновки статових зауваг. Він казав, що камінь якось пов'язаний із чим то підвищеним чи то посиленим сприйняттям. Дворкін наводив його як приклад того, наскільки лабіринт пронизує все, що дає нам силу. Навіть козирі містять лабіринт, якщо довго і пильно придивлятись. А ще він говорив про кулон, коли розповідав про принципи збереження енергії. Всі наші особливі сили мають свою ціну чим більша сила, тим більше потрібно віддати. Козирі зовсім маленькі, однак навіть їхнє використання навіює в тому, прогулянки між тінями, які використовують образ лабіринта. Наявний, у нашій свідомості, потребують іще більше енергетичних затрат. Сам собою лабіринт є величезним рештаком, що висмоктує енергію. Але Дворкін розповідав, що камінь вища і постась того самого візерунка, і ціна за його використання зростає в рази. Якщо це правда, ситуація давала змогу зазирнути в характер мого покійного і найменш улюбленого братика. І Якщо Ерік знав про особливості каменя, але попри все одягнув і носив його для захисту Амбера, то він ставав героєм. Але в такому разі його спроби передати колон мені, не попередивши ні про що, були своєрідним посмертним способом довершити помсту. Однак Ерік казав, що вивів мене зі свого прокляття, щоб воно повністю впало на голови ворогів Амбера. А це, звісно ж, означало, що він ненавидів їх трішки більше, ніж мене. Тож вирішив використати останню силу стратегічно правильно, на благо Амбера. Тоді я подумав про половинчастий характер записок Дворкіна, який знайшов там, де й підказав Ерік, чи ж міг Ерік отримати їх цілими і навмисне вирвати частину з попередженнями, щоб нашкодити своєму наступникові. Ця ідея не шокувала мене, адже вона доволі логічна. Однак Ерік не міг знати, що я повернувся саме тоді. Що битва розгортатиметься саме так, і що його наступником стану я. Успадкувати владу міг би хтось із улюбленців, тож братик навряд чи хотів би, аби вони отримали бомбу з повільненої дії. Ні, як я розумію, або Ерік і справді не знав про такі властивості каменя, отримавши тільки часткову інструкцію з його використання, або хтось дістався до записів раніше, ніж я, і вирвав інформацію, щоб залишити мене в смертельній пасці. І знову ж таки тут могла відчуватися рука справжнього ворога. Ти знаєш, як довго можна користуватися ним без ризику? запитав я. Ні, відповіла сестра. Можу дати лише дві підказки раптом стануть у пригоді. По-перше, не пригадую, щоб тато коли-небудь носив колон довго. А по-друге, я збагнула це з його коротких зауваг. Якщо люди навколо тебе починають обертатися на статуї, то ти потрапив або не за адресою, або в халепу. Я трішки натиснула на нього щодо цього, і в мене склалося враження перша ознака того, що ти носиш камінь надміру, викрилення чуття часу. Вочевидь, камінь прискорює метаболізм, усе і здається, ніби світ навколо тебе сповільнюється. Це може дуже зашкодити людині. Ось і все, що я знаю про кулон. Визнаю, значна частина сказаного мої здогади, чи давно ти носиш його? Давненько, відповів я, подумки вимірявши пульс і роззирнувшись навколо, щоб перевірити, чи не сповільнився світ. Насправді я не міг визначити цього, хоча й почувався не найкращим чином. Однак я весь час приписував це Джерардовим руцям. І все ж не збирався знімати камінь тільки через те, що це запропонував зробити один із членів родини, хай навіть розумна Фіона у доброзичливому настрої. Упертість, гонор. Ні, незалежність. Ось воно. Це і формальна недовіра. Зрештою, я тільки ввечері одягнув його, лише на кілька годин зачекаю. Гаразд, одягнувши його, ти дечого досягнув, сказала вона. Я тільки хотіла порадити тобі не носити його надто довго, доки не дізнаєшся більш. Дякую, Фі. Скоро я його зніму, тож дякую тобі за те, що ти мені розповіла. До речі, а що сталося з Дворкіним? Вона покрутила пальцем біля скроні. Відолах, остаточно з'їхав з глузду. Мені подобається думати, що тато обрав для нього якусь безпечну тінь і відправив його туди на пенсію. «Хм, Розумію, про що ти, сказав я. Так було б найкраще вважати саме так Горопаха. Джуліан договорив з Левелою та підвівся. Він випростався, кивнув їй і пройшовся кімнатою. Корвіне, ти маєш іще якісь запитання до нас? поцікавився Джуліан. Жодного термінового. Він усміхнувся. Хочеш нам іще щось розповісти? Наразі ні. Провести якісь експерименти, шоу, пограти у шаради. Ні, чудово, тоді я йду спати на добраніч. На добраніч. Джуліан вклонився Фіоні, махнув рукою Бенедикту і Рендому, а також кивнув Флорі та Дейдрі, коли проходив мимо них до дверей. Зупинившись у присінку, він озирнувся і мовив: Тепер ви можете потеревеніти про мене. І вийшов. Гаразд. Сказала Фіона. Почнімо. Гадаю, винен саме він. Чому? запитав я. Висловлю свої аргументи, але вони суб'єктивні, інтуїтивні і упереджені. На мою думку, Бенедикт поза підозрою. якби він хотів здобути трон, то давно б уже завоював його прямо військовою силою. За весь той час, що був у нього в запасі, він міг би провести успішну військову кампанію навіть проти тата. Ми ж бо знаємо, що він настільки вправний, ти своєю чергою наробив безліч помилок, яких би не було, якби ти справді володів величезними силами. Тому вірю в твою історію про Амнезію і все решту. Ніхто не дає осліпити себе заради стратегії. Джерард, якраз на шляху до того, щоб довести власну невинність, гадаю, він залишився з Брандом не стільки, щоб захистити його як щоб довести це, у будь-якому разі, скоро ми дізнаємось про це напевно, або підживемося новими підозрами. Останніх кілька років за рендумом надто ретельно стежили, щоб він устиг вибудувати все, що трапилось. Отже, він поза підозрою, Щодо нас трішки складніше. У Флори нема мозку, Дейдрі бракує сміливості, а левелі мотивації. Та й усі знають, що вона щаслива буде, але не тут. Ну, і звісно ж, я невинна ні в чому, крім хитрощів. Отже, залишається Джуліан. Чи здатен він на таке? Так. Чи хоче Джуліан сісти на трон? Звісно, він мав час і нагоду. Знову так. Ось і наш злочинець. Але чи міг він убити кайна? запитав я. Вони ж були друзями. Вона зневажливо скривилась. У Джуля нема друзів, відповіла Фіона. Це крижана особистість, яку зігрівають тільки думки про себе. Так останніх кілька років він дружив з Кайном ближче, ніж з будь-ким іншим. Але навіть це навіть це може бути частиною плану. Він міг підтримувати дружбу достатньо довго, щоб вона здавалася правдоподібною. І щоб ніхто нічого не запідозрив зараз. Я вірю, що Джуліан здатен на таке, адже не вірю у його здатність сильно прив'язуватися до когось. Я похитав головою, не знаю, відповів їй. Його дружба з Кайном припадає на час моєї відсутності, тож усе, що знаю, лунало з чужих уст. І все ж, якщо Джуліан шукав дружби з іншою схожою на нього особистістю, можу зрозуміти це. Вони дуже подібні. Я схильний вірити у щирість його почуттів, бо вважаю, що неможливо роками обдурювати когось стосовно дружби. Хіба що інша сторона є безмежно тупою, чого не можна сказати про Кайна. Ну і зрештою, ти сама обмовилася, що твої аргументи суб'єктивні, інтуїтивні і упереджені. Ми насправді такі самі. Просто не хочеться думати, що хтось може виявитися аж таким негідником, щоб так скористатися єдиним другом. Тому я гадаю, що твої аргументи хибні. Вона зітхнула: як на людину, котра живе так довго, як ти, корвіне, лише дурниці, невже ти настільки змінився через перебування у тому дивному маленькому закутку? Багато років тому ти б вважав це очевидним, як і я. Можливо, я і насправді змінився, адже багато чого тепер не здається очевидним. А може, це ти змінилася, Фіоно. Стала трішечки цинічнішою за ту маленьку дівчинку, яку я колись знав. Багато років тому для тебе це могло б не бути очевидним. Вона м'яко всміхнулася. Корвін, ніколи не кажи жінці, що вона змінилася, хіба що на краще. Колись ти також знав це. Чи може насправді ти лише корвінова тінь, яка прийшла сюди страждати і залякувати нас? А справжній корвін десь далеко сидить і насміхається з нас? Я тут не насміхаюся, відповів Фіоні. Вона засміялась. Ха ха, ага, так воно і є, не вгавала Фіона. Я ще не вирішила, що ти насправді не ти. Слухайте всі оголошення, гукнула вона, скочивши на ноги. Я щойно з'ясувала, що це не справжній корвін, лише одна з його тіней. Він щойно заявив, ніби вірить у дружбу, гідність, шляхетність духу та інші подібні дурниці, що трапляються в популярних ромацах. Я точно до чогось докопалася. Інші витріщилися на фіону, а та зареготала і різко сіла. Я почув, як Флора прошепотіла, напилась, а тоді повернулася до розмови з Дейдрою. Редом мовив. Що ж, аплодуємо Тіні, а тоді повернувся до розмови з Бенедиктом і Левелою. Ось бачиш, мовила Фіона, що ти не справжній Корвіне, вона поплескала мене по коліну. І вважаю, я також жахливий день видався Корвіне. Знаю, я теж почуваюся так, наче в пеклі побував. Гадав, що повернути Бранда хороша ідея. Більше того, вона спрацювала і що це йому дало? Ти недооцінюєш власні чесноти. Не звинувачуй себе в тому, що трапилось. Дякую. Гадаю, Джуліан висловив хорошу ідею, сказала Фіона. Мені здається, що я ось ось засну. Я підвівся разом з нею і провів її до дверей. Зі мною все гаразд, сказала вона. Чесно. Упевнена? Вона енергійно кивнула. Зустрінемося зранку. Сподіваюся, відповіла вона і додала. А тепер ви можете попліткувати й про мене. Підморгнувши, вона вийшла. Я повернувся назад і побачив, як до мене підходять Бенедикт та Левела. Спати? запитав я. Бенедикт кивнув. Можливо, мовила Левела і поцілувала мене в щоку. А це за що? Багато за що. Відповіла вона на добраніч, на добраніч. Рендом припав до каміна, пораючись із вогнем. Дейдра повернулася до нього і мовила, не підкидай дров для нас, ми з Флорою також йдемо. Гаразд. Він відставив кочергу і підвівся. Гукнув на добраніч. Дейдра всміхнулася мені сонно, а Флора нервово я також побажав їм доброї ночі і дивився на їхні подалені постаті. Дізнався щось нове і корисне, запитав Рендом. Я знизав плечима. А ти? Версії, теорії, жодних нових фактів, сказав він. Ми намагалися з'ясувати, хто ж буде наступним у списку. І. Бенедикт вважає, що як карта ляже, а він або ти. Звісно, якщо не ти стоїш за цим мусим. Також він гадає, що твоєму друзяті Ганелону варто бути обережнішим. Ганелону, а це ідея. Я першим мав додуматися. Гадаю, Бенедикт має слушність щодо рівних шансів, можливо, їх у нього навіть більше, адже після тієї спроби замаху я на сторожі. Переконані усі помітили, що й Бенедикт на сторожі. Він зумів продемонструвати це всім. Певно, йому було б навіть цікаво, якби вони наважились, я загиготів. А це знову врівноважує шанси 50 на 50. І він так сказав: звісно ж, Бенедикт знав, що я все переповім тобі. Насправді мені б дуже хотілося, щоб він знову розмовляв зі мною. Гаразд, не надто я можу щось змінити зараз, та й біси з ним усім іду спати. Рендом кивнув. Спершу зазерний підліжку. Ми вийшли з кімнати і рушили в коридор. «Корвіне, шкода, що ти разом зі зброєю не захопив трохи кави, сказав він. Я б випив горнятку». А в тебе не буває через неї безсоння?» Ні, я люблю випити кілька філіжанок увечері. А мені бракує кави зранку. Треба буде привезти трохи, коли весь цей хаос завершиться. Не надто ти втішив, але ідея непогана. А що вкусило Фі, як гадаєш? Вона вважає, що злочинець Джуліан. Можливо, вона й має слушність а як стосовно Кайна? Припустімо, що йдеться не про одну людину, мовив він, коли ми піднімалися сходами. Скажімо, їх було двоє: Джуліан і Каїн. Зрештою, вони посварилися, Кайна не стало, а Джуліан позбувся його. І використав цю смерть, щоб послабити твою позицію. Колишні друзі стають найзапеклішими ворогами. Усе дарма, відказав я. Мені стає млосно, коли починають перебирати варіанти, нам потрібно або зачекати, доки трапиться щось іще, або самим щось зробити. Другий варіант, ймовірніший, але не цієї ночі. Гей, зачекай, вибач, я спинився на сходовому майданчику. Не знаю, що це зі мною, певно, фінішний спорт. Фінішний спорт фінішний ривок з метою обігнати суперників різке короткочасне збільшення швидкості. Нервова енергія мовив Рендом. Знову зрівнявшися зі мною. Ми рушили далі. Я намагався дотримуватися темпу його ходи, потамувавши бажання поквапитись. Добре, на добраніч, Зрештою, мовив він. На добраніч, ніч Він рушив сходами далі, а я пішов довгим коридором до своїх покоїв. Мене охопила нервова паніка. Саме тому, певно, і впустив ключа. Рукою впівав його на льоту, він ще не втих упасти низько. Водночас мене вразила думка про те, що летів він значно повільніше, ніж мав би. Вставивши у замок ключа, я повернув його. У кімнаті. Було темно. Але я вирішив не запалювати свічку чи каганець, бо давно звик до темряви, замкнув двері і зачинив їх на засув. Мої очі вже пристосувалися до мороку коридору, я повернувся. Крізь портьєри пробивалося трішки зоряного сяйва. Розстібаючи комір, я перетнув кімнату. Він чекав на мене у спальні, ліворуч, від входу, Чудово розташувався і нічим себе не видав. А я зайшов прямо у пастку. Незнайомець, обравши бездоганну позицію, тримав кинджал на поготові. На його бозі був також ефект повної несподіванки. За всіма правилами, я мав би померти не в своєму ліжку, а біля нього. Щойно переступивши поріг, я помітив краєм ока проблиск руху і збагнув, що тут є та хтось з якоюсь метою. Знав, що не уникнув удару, хоч і встиг спробувати рукою заблокувати його, але одна дивина вразила мене більше, ніж саме лезо. Здавалося, мій нападник рухався аж надто повільно. Він мав діяти швидко, накинувшись на мене всією вагою. Я не мав зрозуміти, що відбувається, доки не відчую це на собі. У мене не було багато часу повернутися боком і махнути рукою. Червонясте марево затуманило мій зір. Коли відчув, як ударився рукою викинуту вперед руку. В тієї ж миті сталь торкнулася мого живота і пронизила його. Разом із червоною барвою в мене зринув бляклий образ космічної версії лабіринту, який я пройшов сьогодні в день. Я зігнувся і впав, втрачаючи здатність мислити. І все ж на мить свідомість затрималась, адже образ наближався і наближався. Я хотів утекти, але кінь, моє тіло, оступилося. І мене скинули на землю.